Держави Євросоюзу встановлюють зонування для третіх країн в залежності від епідемічної ситуації. Так, по відношенню до Франції, Україна перебуває в помаранчевій зоні, а це означає, що подорожувати туди можуть лише щеплені туристи. Про це повідомили у посольстві Франції в Україні. Мандрівник старше 12 років, щеплений вакциною, визнаною Європейською агенцією з лікарських засобів, може подорожувати без обмежень. Він має надати докази повної вакцинації по прибуттю. Якщо мандрівник не щеплений або щеплений вакциною, яку не визнала Європейська агенція, не може подорожувати без вагомих причин. Також турист має надати негативний результат ПЛР-тесту, зробленого не раніше, ніж за 72 години, чи негативний результат тесту на антиген, зроблений не раніше, ніж за 48 годин. По прибуттю до Франції мандрівників можуть випадково перевірити на коронавірус. При цьому необхідно пройти 7-денну самоізоляцію. Наразі Франція визнає такі вакцини: Pfizer, Comirnaty, Moderna, AstraZeneca, Vaxzevria, Covishield, Janssen, Johnson & Johnson. Вакциновані цими препаратами мандрівники також можуть подорожувати до країн Балтії. Естонія, Латвія і Литва відкрилися для всіх типів подорожей українців. Згідно з рекомендацією Ради ЄС, безвізовий вікенд у країнах Балтії тепер це знову можливо. В'їзд до країн Балтії також дозволено дітям до 16 років. В іншому випадку потрібен негативний ПЛР-тест або тест на антиген. Мандрівники мають пройти також 10-денну самоізоляцію. Українці, які щеплені вакциною CoronaVac, вже можуть подорожувати до Кіпру. Вакциновані пасажири все ще повинні заповнити за 48 годин до рейсу на Кіпр необхідну форму та отримати Кіпрус Flight Pass. Невакцинованим туристам потрібно буде пред'явити ПЛР-тест, зроблений не пізніше, ніж за 72 години до вильоту. По приїзду необхідно здати ще один тест в аеропорту своїм коштом. Слід зауважити, що кожна країна Європи самостійно встановлює протиепідемічні вимоги до туристів. Тому перед подорожжю необхідно перевірити інформацію на сайті посольства. Юлія Біла, Євген Клочко, Харківські Ізвєстія. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.